Загалом за минулу добу 80 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Ворог продовжує штурмові дії в районі Куп'янська, Лиману та Авдіївки. Та найбільше атак неподалік Мар'їнки – 24. Втім, усі спроби ворога марні, сили оборони утримують позиції. Ну а детальніше про ситуацію на Східному фронті, зокрема під Бахмутом, поговоримо з Андрієм Бабичевим, бійцем 93-ї бригади «Холодний Яр». Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Бажаю здоров'я, слава Україні. Навзаєм. А командувач Сирський у неділю в телеграм-каналі повідомив, що росіяни активізувалися і намагаються відбити втрачені позиції. На тепер запитаю вас, яка ситуація у вашому секторі? Так, уже два тижні ворог дуже щільно атакує саме на бахмутському напрямку, саме просто по всій лінії бахмутського напрямку. Але є два відрізка на цьому фронті, де ворог дуже щільно йде в атаку, це район Берхівки, Хромова в сторону Богданівки. Там ворог має успіх, і нашим військам прийшлося відкатитись трошки назад. Ворог вирівнює саме лінію оборони там. Це якраз виступ, куди ми вклинились між Берхівкою та з правої сторони міста, то ворог вирівнює саме лінію для того, щоб не було оточення міста. І з північної сторони Бахмута на Кліщівку, з північної сторони, ворог там дуже сильно пішов, він кинув туди багато резервів. Навіть було, що на тому тижні ворог перейшов залізничну колію, відбив декілька наших позицій і почав закріплюватись на окраїнах Кліщівки. Але після того, як ми підігнали свої резерви, екстрено було виведено ще артилерійські установки, і ворог був вибитий саме те, що де він прийшов, і зараз він знаходиться за залізничною колією, і далі він вже кілька днів він пройти вже не може. На останніх відрізках оборону тримають, ворог там взагалі скільки метрів не пройшов. Пане Андрію, оця активізація ворожа, а з чим, на ваш погляд, вона може бути пов'язана? Чи це взагалі така хаотичні хвилі, то наступ, то оборона? І якщо можна, яку тактику зараз або озброєння використовують загарбники? Ну, по-перше, ворог вирівнює лінію оборони для того, щоб не було оточення Бахмута. І хочу вам сказати, йому це вдається, бо з північної сторони Бахмута він нас там відсунув, і про оточення зараз уже мова не йдеться. І тим паче, що дуже погодні умови сприяють саме атаці та обороні. І тут залишилось там півтора місяця, а потім вже будуть сильні дощі і про атаку, а там поля та посадки. Дуже важко буде атакувати. То ворог хоче зараз по максимуму пройти, щоб там уже узимку зробити свою оборону. Тактика ворога, вона зараз одна. Він суне саме піхотою. Ніякі танки, нічого там, БТР, БМП, нічого не йде, бо дуже щільна у нас оборона саме артилерії, і якщо ми бачимо якусь техніку, то це ціль номер один, і ми її знищимо. Також, так і з нашої сторони, ми не використовуємо цю техніку, тому що у ворога теж щільна артилерія, і у нього такі цілі пріоритетні. То тактика йде піхотна. У них резервів багато, вони постійно їх міняють і додають. У нас такого немає, ми не можемо собі дозволити таке. Пане Андрію, досі не отримала чіткої відповіді питання, чи таки надала Північна Корея снаряди та озброєння путінським військам. От хочу вас просто запитати, вам часом не траплялися докази того, що таки передали? Ні, це дуже важко визначити, бо коли ти сидиш в траншеї, в тебе летить снаряд, то не побачиш, що там на ньому написано. Який він, так, що там написано, так. Тоді скажіть, будь ласка, от питання постачання Україні зброї і боєприпасів, це, ну, завжди гостре питання, чи вистачає нашим воякам усього необхідного для роботи?
Ну, хочу сказати, для оборони нам вистачає. Для того, щоб пройти далі і вибити ворога з подальших позицій, цього замало. Потрібні далекобійні системи, саме ракети, ті, які будуть саме перебивати пути логістики, постачання боєприпасів та особового складу ворога. Це тільки це може сприяти для того, щоб ми військовим шляхом пройшли далі. А так для у нас для оборони вистачає. Для того, щоб піти вперед, треба більше. А прес-офіцер 26-ї артилерійської бригади імені Дашкевича Олег Калашніков минулого тижня, в неділю ми з ним спілкувалися в ефірі, він ще раніше в інтерв'ю українського радіо повідомив, що от потужність ворожої артилерії скоротилася. За його словами, от якщо на початку війни росіяни вистрілювали 70-80 тисяч снарядів за добу, зараз близько 8 тисяч. Чи помітна для вас, чи помітний такий спад? Ви розумієте, це загальна статистика, а коли ти сидиш на нулі на позиції, і коли в годину до тебе прилітає 8 снарядів чи 5, це не має значення, бо і один снаряд може влучити і наробити шкоди. То ми їх навіть не рахуємо, скільки вони прилітають, то вони прилітають. Для того, щоб питати такі запитання, потрібно, щоб звіт був такий, що ми перебили всю логістику і артилерія не працює. І тоді ми питаємо, чи прилітає до вас хоч щось, чи не прилітає. А якщо воно прилітає, то це несе смерть. Ну так, ніхто не рахує. Абсолютно, абсолютно. Я перепрошую за таке питання, але просто хотілося поцікавитися. Ну і звісно, вся Україна зараз поступово відчуває наближення зими. Це і через погоду, і через трошки підвищення ракетної небезпеки. Ну а які виклики несе холодна пора для фронту, зокрема для вашого підрозділу? Ну, холод – це не жара, зігрітись дуже важко. Це саме особовий склад, який знаходиться на позиціях. Це, по-перше, це зігрітися, а по-друге, це в такий холод втрачається пильність, бо холодно, сляка, дощ, де не так щільно працює аеророзвідка, бо садяться акумулятори і на мавіках, і на пристроях, тепловізорах. І це дуже важко в холод працювати. Так, це завжди було. Це вже у нас друга зима, але ми вже підготовились максимально, не так, як було це в минулому році. У нас вже, я гадаю, що на 80-90% у нас все підготовлено для того, щоб воювати саме зимою. Пан Андрію, 10 листопада, якщо я не помиляюся, ваша бригада оголосила збір на квадроцикл. Питання, чи вдалося зібрати кошти і які ще потреби існують у бригади? І, звісно, як громадянам небайдужим долучитися до зборів, збору? Ну, хочу сказати, це не сама 93-я бригада, це наші штурмовики, військовий позивний Шизик, так він відкрив збір на квадроцикл для того, щоб проводити евакуацію саме в районі Андріївки, там дуже важко. Це збір 280 тисяч, зараз наполовину тільки зібрані гроші, але, знаєте, це дуже прикро, коли військові самі відкривають збори і просять надати ту чи іншу техніку для того, щоб евакуювати своїх побратимів. Коли наші родичі та друзі, коли приходять до мерів міста і просять виділити якісь кошти для того, щоб купити бригадам самі, які з Дніпра, то вони тільки ображають, як в Черкасах та Дніпрі, вони ображають наших друзів та родичів і кажуть, що ми не будемо нічого допомагати. І це нас засмучує, і ми просто винуждені самі це робити, збирати по копійках. Я вважаю, що цього не повинно бути, бо це дуже моральний дух нас принижує. Пан Андрію, так, я згоден з вами повністю. Саме тому запитаю, от якщо зараз людина хоче дати грошей, куди вона може звернутися і яким чином знайти координати, що називається? Ну, координати – це телеграм-канал, хай у пошуку виб'ють Шизик, це його особистий телеграм-канал, там є реквізити.
Угу. Ну, для всіх, я, по-перше, я вам дуже дякую за ваш час, за ваш коментар і ще більше за вашу службу. По-друге, нагадаю, що до нашого ефіру зі Східного фронту з позиції під Бахмутом доєднався Андрій Бабичев, боєць 93-ї бригади «Холодний Яр». А, і по-третє, кажу, 93-й бригаді штурмовикам потрібен квадроцикл, зібрано лише половина суми. Відносно не астрономічної, будь ласка, доєднуймося. От просто зараз, якщо у вас є змога, перекажіть, будь ласка. Це дійсно неподобство, коли бійці змушені просити про це. Хоча ми і так повинні їх забезпечувати всім. Дуже вам дякую, пане Андрію. Бажаю вам здоров'я. Дякую. На все добре.